До Дня архітектури України на фасаді Черкаської обласної філармонії відкрили меморіальний знак одному з авторів проєкту філармонії – українському архітектору Леоніду Кондратському. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Леонід Кондратський у співпраці з Миколою Собчуком та Сергієм Фурсенком створив низку архітектурних шедеврів, які сьогодні прикрашають місто. Серед них – краєзнавчий музей, відзначений державною премією імені Шевченка, центральна частина Черкас, за яку автори проєкту отримали премію Академії будівництва та обласну архітектурну премію України.